Значит, нужно топить уже и все. Ой, хорош, это кто? Хз, хз. Мы тут стільки насипаємо, що. Так, я берусь за штурвал, зараз спробую до них довернути. Я буду чинить. Давай, ремонтуй і лівий борт, готуйтесь. Да, вы там стреляйте пока, потому что у нас тут два пробития и вода. В нас еще один корабель из другого борту. А он только ничего не делает, поэтому зосередься на том, что есть. Блядь, краще ничего не делает. Ну да. А то мы сейчас разозлимся. Наверное. И втонемо, да? Кахлык. Зли они поднимают, да, по-моему? Ну мало. А в них ще хтось стреляє, окей? Ну все, топимо тоді. А, ні, то в нас стріляють. Я не можу. Ну тоді не дуже справи наші. Але я намагаюсь довернути до них ще. Ну все, диви, на нас залітає. Козлик. Хорошо, летить. Та так собі. Майже до них. Враховуючи, як вони далеко. Мощно. Дуже далеко вже. Я то ще менеджу паруси і не завжди встигаю. Хіба на правий борт переходимо? Ага, окей. Да, скоріше всього. Я домовився. А на який ядра ще? Да, там було щось десяток точно був, то й більше. Дивіться праворуч тоді. Ой, йо, от це вони... А, вони походу з острова палять, або ні? Можливо. Давайте. Насыпать. Еще пока нет. Блин, они поднимают мачту. Ну, у них хорошо ободраны бока. Ну, добывай. Так, сейчас будем, сейчас будем. А, блин, они подвертаются. Зараз я подвернуты. Опа! Супер, супер! Давайте. Другой мачты немає. Супер, огонь! Шикарно, але... Ай-яй-яй! Заїхали! Левее! Та, ну як думаєш, куди повертаю зараз? Що, так погнали к ним залітати на абордаж? Ну чо? Так, давай. У них кусок отпав. Погнали? А де вони? Давайте вместе. Блін, в мене набоїв нема, капець. От прям в цей чо, момент. Погнали. Я поплив. А, вони все, вони тонуть. Так, вбивайте їх, ну. Вони прям... А, все, ми втопили корабель. Що, панове, я вас вітаю.